В мене є пісня «Моє море», О, і в ми них є знаємо. така пісня. О, Так, мені подобається дуже ця пісня. Я, правда, її ніколи не співав. Я так розумію, ви зараз попросите мене її не тільки. Ми зараз попросимо, знаєш, тебе заспівати і Ну. може зміксувати з твоєю піснею. Давай, попробуй. Що вийде, побачимо. Так. Такий собі називається машап. Машап. Музичний ексклюзив в студії «Муздру». Так, чекайте, треба текст тут знайти якийсь. Угу. My Sea. Майсі. Майсі. Так, друзі, ну що, приспів, от з приспіву можемо? Давай, так, з Давайте. приспіву, я готовий. Давай, Віталік. Це до барабанчика. Яка там тональність буде? Скільки